Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 у Кропивницькому. Сюди до кабінету щеплень приїхали люди, які в списку на вакцинацію. Це щеплення роблять Олегу Прокудіну. Власним прикладом хочу показати, що це потрібно робити. Таким чином ми маємо захиститися від хвороби на COVID-19. Додає, в його лікарні працюють 130 людей. Вакцинуватися прийшли четверо. На щеплення заходить медсестра Людмила Данченко. Я вакциную, щоб запобігти COVID-19. І працюю з такими хворими, бачу, як вони лікуються. Тому і вакцинуюся. Щоб бути здоровою. Перед щепленням підписують добровільну згоду на вакцинацію, проходять огляд лікаря мобільної бригади. Ще ми вам виміряємо температуру. 36,5. І масочку вниз. Дивимося. Ага, хорошо, каже, близечок на мене. Тільки що мені зробили прививку проти COVID-19. Почуваюся себе добре, хорошо. І всім бажаю зробити ці прививки, щоб нам швидше перестановити цю нашу пандемію. Сімейна лікарка Оксана Філіпських не вакцинується. Пояснює, чому. Я не вакцинуюсь в зв'язку з тим, що я тільки вийшла працювати після двобічної полісегментарної пневмонії, от яка ускладнилась після вірусної інфекції, і прояви були такі, як при ковіді, просто непідтверджений ПЛР був негативний. В перспективі буду розглядати це питання, а зараз в мене йде процес реабілітації після перенесеної пневмонії. Вакцина від коронавірусу «Ковішолд» зберігається в окремому холодильнику, показує медсестра мобільної бригади Наталя Горбенко. Вона 10-дозна. Во флаконі 10 доз. Ми отримали 3900 доз на нашу мобільну бригаду. Після відкриття флакону використовують всю вакцину, каже Наталія Молчанова. Вакцини використовуються 100%, тому що ми зарані складаємо списки і підраховуємо так, щоб воно була доза, флакони 10-дозові. Тому ми підраховуємо списки такі, щоб була така чотна кількість осіб, яких нам потрібно вакцинувати. Там 20, 30, 40, 50, отак. Ні одна доза не виливається. Що робити, коли залишається невикористана вакцина у відкритому флаконі, пояснює Віктор Ляшко. Виникають випадки, коли з 10-дозного флакону 1, 2, 3 дози залишається. Але залишаються дози, які потрібно утилізувати, бо флакон не можна використовувати після 6 годин з моменту його відкриття. Її в умовах глобального дефіциту немає сенсу утилізувати. Тому ми запропонували вакцинувати, наближати тих, хто стоїть в черзі в другому, в третьому етапі, публічних осіб для популяризації і громадських діячів. Це вакцинується головний редактор газети «Україна-Центр» Юхим Мармер. У список на щеплення потрапив після дозволу Міністерства охорони здоров'я. Я, мабуть, єдиний журналіст в Кіровограді, хто писав цілий цикл статей про клінічні дослідження. Я знаю, що це таке. І третій – це, мабуть, вже особистий стан, коли я розумію, що мені краще перехворіти пару днів від вакцини, чим перехворіти ковідом. За годину роботи у кабінеті щеплень вакцинували 20 людей. Ольга Скайрук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.